За останній місяць в Одесі сталося кілька аварій з машинами швидкої допомоги. І в кожному випадку автівки їхали з увімкненою сиреною і маячками. Тобто ДТП сталося через те, що водії не поступилися дорогою. Кілька аварій – це збіг обставин чи закономірність. Анжеліка Кальченко спробувала з'ясувати, наскільки культурні водії в Україні та чому такі аварії досі трапляються. Ця ДТП у Одесі вкотре збурила громаду і знову загострила питання культури водіїв, особливо щодо екстрених служб України, в даному випадку швидкої допомоги. Увечері на перетині вулиць Мечникова і Разумовської легковик протаранив швидку допомогу. В ній була літня пацієнтка. Швидка їхала через перехрестя на червоний, але з усіма спецсигналами. Водій легковика Рено не пропустив швидку і протаранив її у бік. Машина, до слова, належить одному із приватних охоронних агентств Одеси. При зіткненні швидка допомога на повному ходу перевернулася на бік і не змогла не зачепити ще дві машини, припарковані поряд. На велике щастя, ніхто не постраждав. На місце події одразу приїхала інша швидка. В неї перемістили багатостраждальну пацієнтку та довезли її таки до лікарні. Зауважимо, що рівно місяць тому в тій же Одесі сталася схожа аварія. На перетині вулиці Заболотного та проспекту Добровольського. Тоді швидку не захотів пропустити водій позашляховика Toyota. А зовсім незадовго до останніх аварій в Івано-Франківську вкотре проводили операцію «Маячок». Поліцейські перевіряли, як пропускають швидку учасники дорожнього руху. І тоді, до речі, представники двох цих служб хвалили водіїв. Говорили про неабиякі досягнення у їхній свідомості та що вони з повагою та розумінням пропускають швидку допомогу. Близько 95% випадків всі водії дійсно приймали крайнє праве положення і пропускали дані автомобілі. Йде тенденція до того, що культура водіїв на дорозі збільшується. Пропускають навіть, коли бачать автомобіль швидкої допомоги з вимкненими проблисковими маячками, спецсигналами. Та й взагалі, останнім часом українці з гордістю хвалилися нашими досягненнями у справі поступання дороги машинам допомоги. Ось це в час пік пропускають швидку у Львові. Втім, як показують останні аварії, все далеко не так добре, як на камери з радістю розповідають поліцейські. Тож чому дехто плює на людяність та продовжує свій шлях, незважаючи на те, що у швидкій допомозі рятують чиєсь життя? Звичайно ж, ніхто не зізнається у своїй жорстокості та байдужості, а придумують різні причини. Мовляв, не бачив, не чув, не помітив. Але не бачив, не чув, не помітив, не звільняє від відповідальності. Якщо поліцейські помітять, що водій ігнорує сигнали спецтехніки, або, може, водій швидкою звернеться до поліції, то порушнику мають виписати штраф. І судячи, скільки коштують зараз інші порушення, не такий вже й великий. В Україні штраф за ненадання переваги у русі автомобілів швидкої допомоги складає 30 неоподаткованих мінімумів, що на сьогоднішній день 510 гривень. В найгіршому варіанті, коли через те, що лікарі не встигли на виклик, чиєсь життя може коштувати усього 510 гривень. Однак експерти додають, підвищувати штрафи не варто. Тим більше, навряд чи це допоможе. Якщо заглянути в практику нашої правової системи і взагалі швидкої інфляції, то, на мою думку, зараз говорити про збільшення або зменшення не варто. Тут потрібно шукати якісь інші механізми. Дуже контрастно ситуація в нашій країні виглядає, наприклад, в порівнянні з Німеччиною. Там ще в 1982 році запровадили правило рятувального коридору. Це означає, що завжди під час заторів лівий ряд сувається вліво, правий – вправо. Якщо траса багатосмужна, то ті, хто в лівій крайній смузі – вліво, а всі інші – вправо. І ще одне – ні в якому разі не можна перелаштовуватися в коридор навіть тоді, коли автомобілі спецпризначення вже проїхали. Цікаво, що у нас проста громадянка, не можновладці. Ні, також пропонувала внести до правил дорожнього руху рятівний коридор через електронні петиції. Але її пропозиція набрала всього 259 голосів з 25 тисяч необхідних для того, щоб на неї звернув увагу президент. Одразу дві аварії в Одесі ще раз нагадали, що ми з вами ще далеко від європейського рівня відповідальності. І справа ж не тільки у швидких.
Пожежні, які не можуть дістатися до водозабору, адже там, попри заборону, припарковані машини. Автомобілі абсолютно здорових водіїв на місцях для людей з інвалідністю. Проїзд по смузі для громадського транспорту. Поодинці це, здається, не так і важливо. Але з цих пазлів складається єдина картина менталітету нас з вами. Ментальності, яку ми хочемо називати європейською. А по факту вона далека від цінностей закону, порядку і особистої відповідальності за порушення. Експерти кажуть, ми поки на проміжному етапі, в дорозі, але фінішної стрічки ще не видно. Так, зрушення є, і про це також треба говорити. Однак, якщо тішитися епізодичними успіхами, конструктивного фіналу не вийде. Здається, що зараз починає трошки більше розуміти цю проблему. По-перше, в соціальних мережах дуже багато там викладають якраз от відео таких правопорушень, і люди, можливо, бояться якогось такого осуду. Крім того, я думаю, що ми вже починаємо розуміти взагалі необхідність такого, якщо можна сказати, жесту, щоб пропустити цю спецслужбу. Ми починаємо розуміти, що інколи це може і наше життя спасти, якщо ми пропускаємо. На шота Руставелі от відгороджують полосу для громадського транспорту спеціальними такими високими. Оце є також європейська практика. Тобто, взагалі ці смуги, вони повинні якраз бути для не тільки громадського транспорту, але й для спецтранспорту.